Всем привет, это проект Альфа, меня зовут Николай Фельдман. Сегодня у нас интервью с Мариной Шинкаревой, которая у нас была тут в студии, и ее партнером, основателем проекта «Феникс» Антоном Мормулем. Приветствую, леди и джентльмены. Здравствуйте. Всем добрый вечер. Да. Всем добрый вечер. С Мариной мы встречались в этой студии. Марина сейчас не в стране, не в Украине. Антон, соответственно, также. И они уже с первыми результатами к нам в наши эфиры пожаловали. Мы напомним, что речь шла о том, чтобы лечить украинских военнослужащих от ПТСР не совсем обычными методами. Это касается МДМА использования, в том числе психоделических веществ. Тема как бы контроверсионная, но мы ее тогда хорошо раскрыли. Марина убедительно все рассказала. И мы верим в том, что это, в общем-то, полезно и может применяться в практиках. Как, почему и куда они продвинулись за это время, ребята сейчас расскажут самостоятельно. Я напомню, что Марина представляет непосредственно фармацевтическую компанию «Фаркос», насколько я понимаю, правильно? Да. Mm-hmm. Ну, а Антон непосредственно как бы пользователь действий, организатор всего того, что делает, в том числе с помощью Марины, как бы делает для украинских военнослужащих, для того, чтобы ПТСР преодолевать. Вот, Марин, буквально пару слов, чего достигли, и передаем слово Антону. Насколько я помню, ему срочно нужно будет убегать через какое-то время. Так. Трошечки виправлюсь про те, що в Україні поки що фармацевтична компанія жодна і моя у тому числі не робиться ніяких психоделічних препаратів. Да й у світі всі компанії це не робляться. Це робляться тільки в регульованому прийомі, в відповідних, можливо, лабораторіях. І це все тільки майбутнє. Я просто за своїм фахом розуміюсь на синтезі і цих речовин, і будь-яких інших. Але поки що ми їх не робимо. І також в проєкті я приймаю участь як, не знаю, громадський діяч, як активний член також Української асоціації психологічних досліджень та людина, яка розбирається ще в клінічних дослідженнях. І пізніше трошечки більше розкажу, як ми зрушились, і в цих напрямках там є такі вагомі дуже зміни після серпня, коли ми бачилися. А зараз нехай вже просто Антон розкаже про практичний досвід існування з серпня місяця проєкту «Феникс» та як відбувається відновлення наших ветеранів, воїнів саме цим методом за кордоном. Тому що поки що в Україні ми рухаємо це законодавчо. Антон, вам слово. Дуже дякую. Дякую за можливість поділитися досвідом, розповісти українцям про питання, яке рано чи пізно торкнеться кожного з нас, тому що дуже багато людей повернуться після війни, повернуться додому, і так чи інакше питання постане, бо перенапруження, стреси, травми, вони дають у собі знати не тільки під час травмуючої події, а можуть бути навіть після 5-4 років з'являтися. Це вже показували дослідження західні. І зараз у світі йде ціла хвиля досліджень психоделічної терапії, яка показує шалений ефект, один із найкращих ефектів саме при терапії ПТСР. Саме тому ми тут цим питанням зайнялися і зацікавилися. Це було ще певний час тому. І із серпня місяця до нас вже приїхало 7 ветеранів з України, деякі з родинами. І наразі вони дуже позитивно відгукуються про цей напрямок терапії, тому що ту швидкість ефекту і ту потужність результату дуже важко досягти тими методами, які вони зараз проходять в Україні. Чому ми займаємося саме в Іспанії цим? Тому що тут більше спокійна така, знаєте, як це, обстановка, атмосфера. І сам факт, що люди змінюють свою картинку, також дуже сильно впливає на перебіг терапії. Під час проходження програми ми тут застосовуємо дуже багато цікавих методів,
які поєднуються із сесією психоделічною. Це не тільки використання психоделіків, а це комплексна програма відновлення, так, щоб людина могла з собою взяти певні практики, звички, нові установки і поїхати з ними в свою реальність, і там вже все це використовувати для того, щоб покращувати власний стан, власну свідомість і більш-менш якби адекватно реагувати на зміни зовнішньої обстановки. Якщо брати загалом якби ідею проєкту і завдання, які собі ставить проєкт, на яку кількість ви б хотіли вийти? Тобто семеро ветеранів – це, я так розумію, пілотна історія. Промислові масштаби, які ви перед собою ставите? Звісно, бажано всім допомогти, кому потрібна підтримка, хто відчуває таку важкість емоційну, не може, скажімо так, адаптуватися до реалій, в яких знаходиться. Але наразі ми маємо практичні напрацювання, які допомагають проводити сесії до 50 людей за раз. 50 людей за раз можна проводити через такий досвід і для них отримувати стабільний результат. Ми би дуже хотіли якби повністю заповнити можливості, щоб усі ветерани з України, які можуть і хочуть виїжджати, і також відчувають потребу в зміні стану в роботі над собою, ми всіх би хотіли бачити тут у нас. Угу. А скільки загалом, тобто 50 за раз, а скільки триває сесія або сеанс? Сеанс триває 5-6 годин. Годин. Тобто, умовно, це може бути щоденна історія, чи як? На наступний день ще 50 можуть бути. Так, але тут також треба мати мати розуміння, що потрібен відпочинок для тих, хто проводить сесію, тому що це сильне включення емоційне, потрібно бути повністю сфокусованими, і також це має бути команда, це працює команда. 50 людей – це не одна-дві людини, це потрібно, щоб було 5-6 людей в команді, які будуть також в цьому процесі слідкувати і підтримувати учасників. Давайте одразу спрогнозуємо приблизно за рік, скільки може військовослужбовців максимально в такій команді пройти такі сесії. Тобто скільки загалом за рік можна було пропустити людей? За місяць можна спокійно проводити 200 людей, це тільки командою от такою, як я кажу, 6-10 людей. Це мають бути фахівці, які самі мають досвід психоделічної сесії, або ветерани, які пройшли цей досвід і відчули поклик і самі знають, що можуть бути присутніми під час сесії і підтримувати своїх близьких побратимів. Наскільки загалом важко або наскільки реально навчати багато команд одночасно? Зараз, маючи в наявності технології, які ми маємо онлайн, це можна робити дуже багато людей, можна навчати всіх, хто хоче. От всіх можна підключити і з ними провести якусь таку теоретичне навчання, і потім, щоб вони приїхали і самі пройшли практику, свою сесію отримали психоделічну, і потім вже, щоб вони пройшли і були присутніми під час досвіду інших людей. Супер. Скажіть, будь ласка, чому взагалі така штука виявилася ефективною, настільки ефективною? Що відбувається в свідомості або під час практик? Людина, вона завжди має певні захисні механізми психіки. Це може виглядати як страх, як супротив, небажання. І тому під час терапії розмовної дуже часто є певний поріг, до якого можна дійти, і далі супротив або страх, або щось ще, воно не дає всередині пройти людині глибоко туди, де лежить травма. А під час сесії психоделічної механізми захисту знімаються, виключаються, і людина йде туди дуже спокійно, і
перед сесією, отримуючи спеціальну підготовку, спеціальне налаштування, вона далі йде в сесію і вона знає, як себе поводити, над чим працювати, як працювати. І дуже часто вона отримує такі відповіді, які стають полегшенням. Їй от легше фізично стає на рівні відчуття. Не те, що поговорили, стало трошки краще, потім знову важче, а те, що людина отримує дуже серйозний, глибокий такий імпульс і дуже глобальне вирішення внутрішніх питань. І це дуже сильно потім впливає на все подальше життя, на рішення людини, на реакції, на її стосунки, на вибори, які вона робить далі. Ви сказали, що деякі військовослужбовці разом, ветерани разом з родинами були. Цікаво, як відгуки саме родин відбулися, яким чином вони ідентифікували ці зміни, як вони пояснили або відгукнулись про те, які це зміни змістовні, от на їх стосунки, як це наклало, який відбиток? Була тільки одна родина ветеранів поки що, і як я зрозумів із їхніх розповідей, у них вже були стосунки на грані, тому що їм було важко разом, вони не вміли розмовляти прямо про свої відчуття, свої емоції, що не подобається в стосунках, що б хотіло покращити. Вони просто злилися, щось там ображалися, вирішували скандалами питання, ну і так плавно йшли в лукий кут. Перша приїхала дружина, отримала психоделічний досвід, і потім сказала, що дуже хотіла би чоловіка привезти для того, щоб разом пройти сесію. Після проходження сесії разом, як я зрозумів із їхніх розповіді, їм стало набагато краще. По-перше, тому що це такий досвід, який коли разом проходиш його, то ну він залишається якби в пам'яті назавжди, і те, що ти проходиш такий, він не простий досвід, не можна сказати, що це така пігулка чарівна, ти її з'їв і все, просто все там раз і само по собі змінилося. Це такий досвід, де людина може побачити свій страх, свої образи, те, що їй дуже сильно завдавало болю в минулому і не дає спокою у теперішньому. І після такого парного досвіду, звісно, людям є і про що поговорити, і ну, стан якісний, і більше відкритості, кругозору для того, щоб вже ну, якби продуктивно формувати спілкування і всі питання вирішувати, які виникають у парі. Так, ну у мене відносно того досвіду, що стосувався ветеранів безпосередньо цих пілотних, умовно кажучи, питань таких ґрунтовних немає. Я не знаю, можливо, Марина, доєднуйтесь до дискусії, можливо, вибачте якісь питання, які варто було проговорити разом з Антоном, то, будь ласка, не соромтесь, що називається, не бійтеся. Ну, можливо, я б єдине хотіла додати, що зараз обмежена кількість ветеранів, які можуть долучитися тільки через те, що тому це благодійний проєкт, ми фандрейзимо гроші на нього. І наразі у нас, скажімо так, є донація всього одного українського бізнесу, українського бізнесмена. Тому ми якби обмежені в тій кількості людей, які можемо прийняти в наборі команди, в розширенні це як справжній там центр або там навіть якихось стаціонарних там же рішень, так? Тому що поки що державні та інші там фондові інституції ніяк не доєднуються до цієї ініціативи, це занадто можливо для них так щось дуже нове, хоча це не інноваційна методика. Тому тут є питання тільки, скажімо так, фінансування. Тому що проект можна розгорнути дуже широко і навіть спроби вийти на наше консульство в Іспанії і зацікавити цим проектом поки що ніяких результатів не дають. Тобто це насправді тільки наша особиста активність і знайомство з якимись людьми, які допомагають і з бізнесом. Добре. В будь-якому разі я говорив про питання. Якщо питання про участь Антона, я не знаю, ви сказали, що йому треба буде бігти на інший етер, тому так, числі. Так, у мене наступний прямий ефір. Да. Вам зараз вже треба бігти? 5 хвилин ще маю, якщо є питання, якщо ні, то я дякую вам дуже за те, що піднімаєте ці питання взагалі.
Супер, Маріна. Я попросила 5 хвилин Антона, так, розказати, ну, ось такі найбільш цитовані речі від ветеранів, що вони кажуть, як вони відгукуються, про те, що у них компас починає працювати на майбутнє. Якісь такі цитати, може, від учасників? Дуже би хотілося, якщо нас чують лікарі, які будуть, які займаються процесом списання військових, щоб вони не казали їм, що вони вже відпрацьований матеріал. Бо я вже не раз таки чув від хлопців, що їм кажуть під час проходження ось всіх цих комісій, що ну, хлопці, ви вже відпрацьований матеріал, що ви хочете. Це дуже сильно травмує їм. Це не те, що допомагає людині нормально адаптуватися до процесу мирного життя після проходження дуже складних випробувань під час війни. Це перше, дуже важливо. Я хочу, щоб це почулося. По-друге, це дуже часто родичі, близькі, люди військових не знають, що до них повернулася вже інша людина. Вона бачила жахливі речі, вона брала участь у дуже серйозних таких подіях, які сильно, сильно залишають емоційний слід по собі. І треба до цього бути готовими. Не треба казати, що ти дивний якийсь, чи ти дивна, тобі треба лікуватися. Так, це людина, яка дуже серйозні, жорстокі умови пройшла, і вона не може залишатися такою, якою її знали раніше. До цього потрібна турбота, підтримка, такий, знаєте, підхід особливий до людини, яка повернулася після бойових дій. Їй потрібно, я кажу, в ідеалі, щоб це була спеціальна програма з боку держави, щоб вони місяць хоча б десь були не вдома. Не можна людину одразу з війни додому повернути. Угу. Бо буде важко всім. Треба, щоб була якась така, знаєте, процедура плавного виведення людини, щоб або табори, де вони разом збираються, і ті, хто вже більш-менш адаптувалися, підтримували тих, хто виходить тільки з бойових дій. Бо це дуже багато питань вирішує за один проект. І людям дається, ветеранам, робота, вони приносять користь, коли підтримують своїх побратимів і всіх, хто проходить із війни вихід. І по-друге, серйозно вирішується оце питання реабілітації. У Штатах ще після Другої світової війни зайнялися цим питанням відновлення. Вони там цілі фільми знімали, показували, як це важливо, і що людина проходить, коли вона має ПТСР, коли вона проходить бойові дії, як це впливає на неї і на її реакції в житті. І там у них були спеціальні програми, і є, коли люди не йдуть додому одразу після війни, спеціальні такі табори, спеціальні місця, де вони можуть побути і трошки відновитися, і потім, коли вже готові, повернутися додому або вирішити залишитися працювати в такому таборі, якщо не хочуть повертатися. Я думаю, надзвичайно слушно. Антоне, дякую вам дуже за ці відповіді. Я думаю, це надзвичайно важливо, їх почути було. Дякую за ваш час. Удачі в наступному етері. Я думаю, що не останній раз ми бачимося. Будемо тримати зв'язок. Все, що відповідно проєкт Альфа може зробити для підтримки вашого проєкту, в тому числі через Марину, пишіть, говоріть, в тому числі список літератури. Часто просять наші уважні глядачі список фільмів, які ви згадали, які, можливо, варто було б широкому глядачу в Україні також почути, які американські вчені знімали та і так далі. Тож, дякую за вашу роботу. Дякую вам. І вам наснаги, успіхів. На все добре. На все добре. Так, залишаємось з Мариною. Важлива тепер частина організаційна. Марина, ви сказали про те, що мене тригернуло, що в Україні не можна знайти грошей. А для цього і консульство, понятно, що теж їх немає. А щодо інших програм світової підтримки, невже нікому не цікаво реабілітувати українських військових, про яких іще і українські ВЛК-лікарі кажуть, що ви, хлопці, списаний відпрацьований матеріал? Невже нікому це не цікаво в світі?
Дивіться, зараз давайте тоді почнемо з попередньої серії і скільки у нас сталося, в принципі, позитивних змін. І я думаю, що ми виходимо вже на спільноти, ми виходимо, але це все одно такий швидкий шлях. Це півроку тільки пройшло, як я долучилася до УПРИ і як ми створили, власне, цей проєкт разом. І можна сказати, що доволі такі кроки вже відчутні все одно. Тому що перша велика конференція, яка була присвячена психоделікам, пройшла у травні. Про неї було чутно в вузьких колах. Але зараз, після того, як ми в серпні розмовляли, ми якраз з Антоном відвідали в Швейцарії, це як, в принципі, батьківщина психоделіків. Ми виходять на зв'язок гарні дуже експерти, і ми вийшли на першого президента першої в світі психоделічно асистованої асоціації терапії. І цей 85-річний професор, який має колосальний досвід, він прийняв нас у себе вдома, він вже там на пенсії, він веде супервізійні групи. І от ми зараз в цьому році знову у квітні їдемо до нього як на таку, знаєте, перейняти досвід, навчальну програму. Вони також займаються, через те, що в них немає такої кількості ветеранів, вони займаються паліативною допомогою невиліковним хворим. І це, до речі, для психоделіків другий такий великий кластер. Тобто всі ракові хворі, всі люди, які вже, скажімо, хочуть покращити свої останні роки, там, не роки, а останні дні, тижні життя, то вони займаються цим дуже, скажімо так, ґрунтовно. І в Америці психоделіків це така перша існуюча галузь. Ну, а друга – це ПТСР. І коли ми відвідали Швейцарію, ну, по-перше, в міжнародній спільноті це дуже цікаво, в першу чергу, через можливість проведення якихось клінічних досліджень, тому що в них немає такої кількості, скажімо так, ну, пацієнтів, клієнтів, отримувачів цієї терапії. Тому вони цікавляться цим моментом. Ну і ми виходимо поступово на різні фонди. Але все одно дуже лякає, особливо Швейцарію, наприклад, коли звучить воїн або ветеран. Є така історія, що трошки в них такий, знаєте, підхід трошечки цинічний. Якщо ви приберете з програми назву, що це ветерани, то, можливо, ми подумаємо. Ну, навіть таке було. Да, ми подавалися на фонди. Як це пояснюється? Да, да. Ніяк не пояснюють, вони просто відмовляють, а через те, що українці там в мене всередині працюють, вони кажуть, ну ось, ми не підтримуємо війну. Я кажу, ну це ж не про війну, а про відновлення ветеранів. Але прям, це пряма мова про те, що в Швейцарії так це завуальовано. Ну і також пишемо на філантропів листи. І, ну, в цьому аспекті ми рухаємося. Але хочу більше сказати, що відбулося в законодавчому полі саме в Україні з того моменту. Я хочу, щоб ми всі пораділи за це, тому що 16 жовтня відбувся великий круглий стіл, який ініціювала ще початково Українська асоціація психологічних досліджень на чолі голови Олега Орлова. Це дуже наш добрий друг та колега. Це психотерапевт, який, в принципі, рівня, я не знаю, по клінічним дослідженням, по протоколам, по організаційним здібностям, ну, дуже високого рівня. І цей круглий стіл залучив через також депутата, який підтримує цю ініціативу, до круглий стіл з інноваційного підходу лікування психологічно-асистованої терапії. Ми спочатку дуже були проти, щоб фраза була про інноваційний, тому що це далеко не інноваційна методика вже. Але для України вона інноваційна, і були запрошені представники Державної служби контролю з лікарських засобів по виробництву, по психотропним речовинам. Також була Національна поліція, якраз відділ по боротьбі з наркотиками. Була дуже потужна наша ветеранська організація, патронажна служба АЗОВу Олена Толкачова. Був головний психіатр ЗСУ. І ми були приємно вражені тим, що всі на зустрічі, яка пройшла онлайн, яка є в вільному доступі, кому цікаво, ми також можемо дати лінк посилання, всі на зустрічі дуже-дуже позитивно про це відгукувалися. Єдине, що казали, що ми не знаємо, що порядок треба розробити, і хто це буде робити, невідомо, як завжди. Тобто всі не проти, але конкретно, хто буде займатися цим, невідомо.
І єдине, що в ефірі Нацполіція трошечки, ну так, показала свою некомпетентність тим, що кажучи, що таким чином, якщо ми дозволимо такі широке застосування, то це чорний ринок, все хлине. Ну, кілька наводячих питань про те, що який зараз процент саме МДМА і псилоцибіну, наприклад, да, в цьому наркотрафіку, вони не змогли відповісти. Але що важливо, що після зустрічі, десь через тижні два, ми отримали від всіх інстанцій, від МОЗ, від Нацполіції навіть, у нас прям є ці три листи, що ми не проти, давайте працювати в цьому напрямку. І з жовтня місяця в нас вже розробляється дуже такою невеличкою групою, знову, ну, практично ентузіастів. Там є маленькі фінансування, скажімо так, юриста, якого ми залучили, але це також дуже-дуже включені люди, які, ну, просто розуміють важливість цієї теми. І буквально там трьома людьми зараз формується цей порядок, який буде, буде зроблений для цього, щоб розуміли, як має виробник робити це, як має зберігатися, як має передаватися ця речовина, кому, при яких умовах, як в цій схемі працюють психіатри. І ця схема стала більш-менш зрозуміла ще після того, після цієї поїздки до Швейцарії, коли ми познайомилися з професором, який був засновником в 70-х роках першої такої асоціації. І зараз в Швейцарії, і він нам розказав, показав конкретно своїх учнів, які зараз працюють, що, наприклад, на всю Швейцарію існує всього 50 психіатрів, або психоаналітиків, або психотерапевтів, які мають додаткову освіту як психологічно асистований терапевт. У них є ця асоціація, і виходить, що кожен пацієнт, якому по діагнозу посттравматичний стресовий розлад або хронічна депресія потрібно, на думку цього психіатра, лікування психоделічними речовинами, він пише запит на асоціацію, асоціація його затверджує, і потім, тут дуже цікаво, просто звичайна аптека в умовах аптеки. Це не складний синтез, це не важкий синтез. Там не треба прям... Тобто там зрозуміла кількість, ось ми стільки зробили, стільки списали. Тобто там дуже все прозоро. Аптека, аптечне виробництво робить цей препарат, і він передається напряму психотерапевту. І психотерапевт в умовах, я навіть була у найкращої учениці доктора Стіка, в домашніх умовах в неї от просто будинок свій і окрема кімната, це як домашній кабінет, в якому проводиться ця терапія. І важливо ще зазначити, можливо, я казала попередній раз, що успіх психоделічно-асистованої терапії на 70% залежить не від речовини. Чому так всі бояться цих речовин? Може, хтось має якийсь досвід, коли вони приймали рекреаційно на дискотеці щось, і там щось сталося не те, що треба. Ще 70% успіху психоделічно-асистованої терапії залежить від терапевта, який готує людину до сесії, проводить цю сесію і інтегрує цей досвід сесії в подальше життя людини. І далі відбувається або передача цієї людини до, якщо він був, наприклад, до цього психотерапії, психотерапевту відповідному навченому, або він, в принципі, вже не потребує ніякої психотерапії. Тому що дуже багата кількість людей, яку я чула, ну, там, в англомовному контексті, вони кажуть, що одна сесія заміняє 10 років психотерапії. І тут ми просто ще стикаємося з чим ще. Дуже велике тут я бачу, так от, коли дивлюся на це все збоку, протистояння зараз двох світів. Класичного і наукового підходу, навіть в Україні те, що я бачу, науковців дуже багато, вони протидіють цьому підходу. І протидію саме психотерапевтів-психологів, тому що вони вважають, що це там буде забирати їх хліб і повністю зневілює їх роботу. Придурки. І мені хочеться навіть цим ефіром помирити всі три сторони, тому що сьогодні спеціально я розмовляла, зараз розкажу, ми зараз маємо найбільшу кількість контактів, які приїжджають до нас, і таких вже підготовлених ветеранів, які не кажуть, нікому не розказуйте після того, як я прийду у сесію, тому що скажуть, що я наркотики їздив приймати в Іспанію. Але найбільша кількість – це саме психіатри. Це психіатри, і я можу сказати, такі досвідчені, дорослі, а не оця вся велика кількість зараз психологів, психотерапевтів, безкоштовна психологічна допомога, яка тільки затягує, відтягує потрапляння людини в вірні умови, в вірне лікування. Якщо це гостра історія, то це насправді стаціонар психіатричний,
Якщо він далі виходить і бачить, що йому не підходять методи терапії класичні, то вони саме направляють до нас таких пацієнтів. Тобто тут не має бути ось цього протистояння світів, а всі мають розуміти свою якби історію. Дальність, я б навіть сказав. Є зрозумілість про те, що психотерапевт, який розуміє, що у людини надсильний контроль або надсильна травма. Дуже багато ветеранів кажуть, ну як я піду зараз до якоїсь молоденької дівчинки психотерапевта, да я її травмую. Вони ніколи не звернуться до такої допомоги, це 100%. Але почула буквально на днях, також розкажу, де дуже цікаві у нас були саме такі наукові та освітні конференції, які ми відвідали вже, про те, що росте його насильство. Люди приходять з війни, і вони саме в сімейному оцьому якби стані, тобто росте кількість на домашнього насильства, ну а другий крок – це суїцид. Тобто ці два найбільші такі проблеми, які можуть постати з тим, хто повертається з війни. І, наприклад, нагадаю, знову ж таки, влітку була проривна історія на весь світ наш, що в Австралії зробили врегульований прийом також психоделічно асистованої терапії. В принципі, схема так сама, як і в Швейцарії, що психотерапевт-психіатр назначає, хтось синтезує під наглядом і отримує психотерапевт, і в умовах спеціальних відбувається вся ця терапія. Так от в Австралії у цієї асоціації у них просто на сайті написано, що ми запобігаємо суїцидам. Дуже коротко і зрозуміло. Але в усьому світі нема такої кількості зараз людей, які потребують саме цієї терапії. Тому, так якщо хронологічно йти, то про Швейцарію розказала, що ми долучилися до цієї асоціації, отримали передовий досвід, побачили, як це можна зробити, взяли його собі на, скажімо так, озброєння і почали робити цей порядок в Україні. Тобто законодавчо готувати цей порядок, і, скоріш за все, в наступному місяці ми будемо його подавати прямо на Кабмін. Тобто, щоб було це рішення, спочатку, скоріш за все, це буде рішення про те, щоб дозволити клінічні дослідження. Тобто, ми зараз не можемо з цього списку, через те, що список дуже суворих наркотичних речовин, робити навіть клінічні дослідження, яке покаже, ось були саме українські ветерани, ось на них проведена була терапія, яку вже третю фазу клінічних досліджень пройшли, наприклад, в Америці з MDMA. Ось такий результат. Тому ми зараз пишемо і перший протокол такого клінічного дослідження, в якому будуть залучені українські вже спеціалісти, українські ветерани. І через Верховну Раду, коли затвердиться цей протокол, буде дозвіл, тоді вже будуть підключатися, скажімо так, хіміки. Можна буде вперше зробити в Україні цей чистий синтетичний психоделічний препарат, який буде використаний в цьому клінічному дослідженні. І після цього, мені важливо сказати те, що наша спільнота не має чекати зараз змін наркополітики США і Європи, хоча там також зрушення дуже серйозні є. Я трошки пізніше про них розкажу. Тому що в Америці, наприклад, закінчується третя фаза клінічних досліджень, тобто це, можливо, вже скоро буде, дуже скоро в них буде препарат MDMA, які можна буде застосовувати в таких-то таких-то випадках. І тоді весь світ може також починати реєструвати подібні препарати. Нам треба зробити через те, що у нас умови такі, що вони виключні просто для всього світу, щоб ми не чекали Америки, не чекали Європи. Чим тим паче там це буде 100% дуже-дуже-дуже довго. Але з обнадійливих таких от трендів і таких конференцій, де ми прям особисто вже долучилися, знайшли дуже добрі контакти і доносимо, що важливо, ситуацію з українською реальністю. Саме от в цьому контексті. Що з військовими, що з ветеранами, що потім з їх сім'ями, як треба насправді робити комплексну програму, де мають проходити реабілітацію не тільки відновлення ветеран, а щоб має бути дуже потужна освітня програма для всього суспільства, починаючи з дітей в школах, тобто як там, якщо ти бачиш ветеран, як до нього треба відноситись, а не питати його «ти як?», тому що на «ти як?» зараз дуже страшна реакція у наших ветеранів. Да, вони не можуть нічого сказати «ти як?». Вони від звуку на вулиці можуть просто почати 40 хвилин копати окоп, просто серед вулиці. Він впав і починає копати окоп. Через 40 хвилин він прийшов до тями. Да?
Тому з ким ще за цей момент в Україні ми маємо дуже потужний такий потенціал до росту. У нас виявляється, я також цього не знала, і це я все онлайн з усіма познайомилася, дуже хочеться приїхати ще. В Дніпрі у нас є найбільша в Європі психіатрична клініка. А мене, я була вражена, що це найбільша в Європі, і там 1700 койко-місць, тобто ліжок. І вони от у нас зараз приймають, можна сказати, найбільшу кількість таких складних випадків, контузій, тобто важкого-важкого цього саме контингенту. І вони дуже-дуже залучені в також зацікавлені психодерічно-асистованої терапії. Вони їздять і знають про це вже багато, скажімо так, років. І вони дуже раді, що і Українська асоціація психологічних досліджень, і різні українські громадські діячі долучаються до того, щоб зрушити законодавство. Так от, коли ми самі почали писати порядок, залучати додаткових спеціалістів, тоді щось зрушилось. Тому що якщо це залишити просто зараз на поталу міністерствам, то там нічого не буде. У них просто немає спеціалістів, вони не зацікавлені в цьому, це додаткова якась робота. І всі кажуть, дуже, кстати, до речі, часто я зараз що чую. Що нам до ветеранів? Давайте зараз будемо думати, як нам там на війні зараз бути. Да? Тобто таке, значить, знаєте, трошечки відношення до людей, як до розходного матеріалу. Що ми зараз їх по максимуму до вигорання повного використаємо. І дуже, до речі, чуємо ми багато історій про те, що от якщо людина насправді якась експертна, дуже-дуже професійна, то їй навіть не дають відпусток. У них нема ротації. У них нема ротації, і те, що я чую, те, що я бачу серед свого оточення, ну це дуже-дуже лякає. Тому що тобто сама система все вижимає, відновлення не відбувається, і на таких високих рівнях я почула це. Що ви нам зараз розповідаєте про ветеранів? А нічого, що з 14-го року в нас вже яка кількість є цих людей. Ми зараз в цьому не зацікавлені, нікому цього робити. Тому ми зараз рухаємо своїми силами, як можемо. Ось так. І ще дуже цікава була зараз зустріч в Мадриді. Зустрілася Європейська комісія юристів і адвокатів, які зайнялися зараз нагальним питанням саме наркополітики. І дуже цікавий в них був наратив. Вийшов офіцер, бувший з поліції, з нарковідділу, який 14 років працював під прикриттям, тобто я уявляю, що він там бачив, які він бачив трафіки, що там було з цими наркотиками. І що він каже, я вже відійшов від справ, я вам хочу сказати, що 20% поліцейських страждають від ПТСР, а в Америці взагалі 25% саме поліцейські страждають від ПТСР через складність своєї роботи. І уявіть зараз їх дилему. Їм показана психологічна асистована терапія, а вони мають за неї арештовувати людей. І там був такий ролик від американського поліцейського, який такий зробив камінг-аут, що я використовував MDMA, мені це дуже допомогло, нехай мене навіть звільнять, але от я за те, щоб це впроваджувати і змінювати наркополітику. Ну і після цього ми підійшли до цього пана і кажемо, ви уявляєте, скільки в Україні, ми не кажемо про поліцейських, ми взагалі кажемо, скільки людей, які потребують саме цього. Тому у Відні відбудеться через місяць-півтора, у березні, велике засідання саме ООН з питань наркополітики. Тобто Європа починає дуже-дуже сильно рухатись в сторону дозволів саме цього виду терапії. Це насправді великий крок. А нам треба розуміти, що нам не треба чекати, що це гарна тенденція, що це прекрасно, і ми маємо стати тими форвардами. Тому що в нас дуже великі спеціалісти. Нам болить. Нам болить передусім. І це стосується передусім наших людей, стосується передусім наших ветеранів. Ви сказали впродовж вашого великого довгого спічу досить багато таких речей, які тригернули. Починаючи від українців, які працюють в якихось там благодійних фондах європейських, але не підтримують війну і тому просять прибрати якісь слова про ветеранів. Тобто це так означає для мене те, що оцей антиукраїнський тренд, він мало того, що набуває політичного значення, фактично він робить так, що ми зараз, ви особисто, вимушені
приховувати, приховувати, що ви займаєтесь ветеранами. Тобто, замість того, аби цим питанням, тобто, надати йому пріоритетного якогось значення, ну, давайте, я вже піду взагалі геть від стандартів будь-яких. Тобто, ну, навіть якщо ти людина така, що не підтримує війну, я хотів поматюкатися зараз, але не буду, нехай. Ну, тобі ж треба якимось чином прийняти до уваги, що от саме ця людина, яку треба лікувати, вона вже повернулася з війни, її треба відновлювати. Тобто, це ж, якщо буде ще і скалічена людина, то вона просто принесе негаразди в твій будинок в Європі, саме в твій. І таких людей може бути, ну, сотні тисяч. Я так думаю, що ті українці, які працюють в тих фондах, у мене є така гіпотеза відразу, що вони за те, щоб всіх русських пускати, значить, в Європу. Напевно, у мене, я думаю, що це часто може співпадати. Так з цими ж русскими прийдуть і ті ж росіяни, які були теж на фронтах. Ну, це ж, якби, ймовірність дуже висока. Треба ж думати, включати, бодай, щось. А друга історія – це те, що всередині нашого суспільства, в тому числі на щаблях високих людей, що приймають рішення, є такі люди, які вважають, що це якимось чином не потрібно. Ну, знову ж таки, давайте включати мізки. Якщо ви зараз просуваєте державну політику, спрямовану на те, що ветерани неважливі, це списаний матеріал, це вже якби з них нічого не вижати. Так подумайте ж спочатку про те, що вам говорять, що це передові якби інноваційні засоби, методи лікування людей, які навпаки відновлюють їх. Відновлюють, ну дивіться, я собі записав цю тезу, умовно, 5 годин психоделічної практики замінюють 10 років психотерапії. Цікаво, що сказав головний психіатр ЗСУ. От ви сказали, всі надали підтримку. Цікаво, от така провідна політична позиція з боку провідного спеціаліста. Головний психіатр Збройних сил України. Він фактично гаряче підтримує вас. Чи навпаки його доводиться ламати в цьому процесі? От як це виглядає? Дивіться, він сказав, що він згодний, він дуже зацікавлений. Але після цього, як з ООН, нічого не відбулося, да? Тобто всі турбуються, всі згодні, але вони ще сказали, коли буде дозволено в Україні, ми це зможемо зробити. Потім у нас, ви знаєте, була така ідея, щоб ми взяти як opinion лідерів, от привезти їх сюди, щоб вони пройшли самі це відновлення, і як ветерани потім своїм розповідали. Але ні у кого немає часу, я ж вам скажу. Виснажує повністю система цих людей. Ніхто не зміг досі вирватися. Тобто поговорили. І чому ми зараз пішли до... Просто я взяла і почала спілкуватися з усіми підряд психіатрами. Навіть не з великими, а з такими, які практикують. Тому що у них є доступ, вони бачать, кому вони точно не можуть допомогти, вони бачать складні випадки, і от вони відправляються. А якщо це якась велика вже організація, я вже не кажу про Міністерство ветеранів. Нуль. Ні листи, ніякі не взаємодія, нічого. Тобто вони великі, вони зайняті, вони не доїжджають, не доходять до цього. А ось маленькі, практикуючі, і ще може бути, знаєте, така проблема, що зібрати людину з ПТСР, щоб вона приїхала одна, вона має бути в більш-менш стабільному стані, або вона має мати якогось близьку людину, яка її ще не кинула, да? А вони разом можуть приїхати. І тому ми зараз шукали таких координаторів, які зберуть групи. І в нас зараз буде група, перша така, можна сказати, велика, яку от зібрав фактично один психіатр. І вони між собою знайомі, і там їдуть також і мати бійця, тому що вона втратила другого сина на війні, і їде сім'я, і там їде навіть дитина. Дитина просто подивиться на Іспанію, просто відпочить і, скажімо так, побуде в нормальному, скажімо так, середовищі. І ось вони їдуть, і дуже-дуже оце гарна історія, що це групова терапія. І є зараз така кількість вже досліджень і так званий психоделічний ренесанс, що мені кожен тиждень, двічі на тиждень проходять оновлення з новими статтями на пошту Scholar, Google Scholar, підписка. Скільки всього відбувається. І один з останніх таких досліджень про те, що саме групова терапія, рівний до рівного, що коли був ветеран, він розказав своїм,
вони приїхали, він може їх супроводити, і тоді це краще працює. І групова працює краще, саме для ветеранів працює краще. Тому так. А з фондами, знаєте, ще хочу просто додати, що це насправді цинічна більше Європа. Тому що я просто, наші українці, вони не задають такий тон, що там кажуть, не пишіть війни. Вони кажуть, що мені сказало керівництво, я так розумію, але вони самі з цим не борються. Тому що ми чому відмовились від таких от фондів, де треба було під прикриттям. Ми кажемо, нам навпаки треба сказати всім, що ми робимо, як ми робимо, а не по-іншому. Я думаю, вже до снаги збирати реєстр таких фондів, організацій, де вони знаходяться, що вони там того проти, да. Там проти війни. Понятно, проти війни, все ясно. Всі, хто проти війни, ті потім плачуть горькими сльозами, що ми ж не думали, як воно так воно вийшло. Да. Добро, по поводу наркополітики хотілося теж сказати пару слов. Особенно, наверное, ценно, когда это делают американские полицейские под прикрытиями, которые работают десятками лет, конечно же. Но очевидно же, ведь для многих, чем дальше, тем больше людей, для многих-многих, что вся эта история с нарковойнами, она не стоит выеденного яйца. То есть надо эту тему с стигматизацией наркотиков, как бы вот этих веществ, которые меняют сознание, нужно вообще заканчивать. То есть у каждого такого вещества есть своя культура, начиная там от аявасок, которые являются едва ли не священным растением, и в соответствии с этим иной получают статус, потому что, соответственно, когда ты шаман, и у тебя есть там свое вот это питье, как бы то уже, и ты с помощью него отправляешь религиозные какие-то обряды твоей религии, твоей страны, если мы будем говорить о Перу, например, там, и всех этих шаманских практиках, то это как бы одна история, а с другой стороны, ну, чем это отличается от любых других веществ? Нужен проводник, и нужна, ну, нужна предметная область применения, и чем дальше, тем больше... как бы людей это же ведь понимают. Если я никогда в жизни не пробовал ни одного синтетического вещества, то сделай ты их для меня общедоступными, я их и не стану пробовать. То есть у меня не возникнет такой странной идеи, а закинуться ли мне сегодня героином? Ну зачем? Я как бы разумный человек, я понимаю, какие могут быть последствия, как бы мне это не нужно. С другой же стороны, я четко понимаю, как человек, там, ну, у которого были разные операции, в детстве в том числе, я помню, что если тебе колят какой-то типа морфин, но не говорят, то это просто такое какое-то странное там есть состояние, как бы, которое ты переживаешь, потом ты снова становишься, приходишь в чувство. Под этим же делают операции, да, то есть, как бы, и так далее, и так далее. То есть оно не вызывает зависимости. Зависимость вызывает бесконтрольность, зависимость вызывает безрецептурность, отсутствие, как бы, сопровождения специалистов и так далее. То есть, если бы это все было урегулировано, унормировано, упорядочено, контролируемо и находилось бы в аптеках и выписывалось бы исключительно по рецептам врачей, точка. Конец истории, не было бы проблемы. Но тогда бы не было и огромного количества людей, которые бы этой проблематикой великоумно занимались бы, да, то есть как бы морщили лоб и говорили, нет, что это, наркоманы, страшная болезнь, надо, значит, срочно там всех арестовать и так далее. Тюрем бы сколько бы стало свободными, мне кажется, если бы туда не пихать всех этих людей, которые там что-то то варят, то выращивают, то еще что-то. Талантливые же ведь люди, креативные, предприимчивые, их бы энергию в мирное русло цены бы не было. І ви знаєте, скільки вони зробили вже обхідних шляхів, тому що дуже смішно, що в цих табличках, в першій це в нацсуворі, друге це список такий вже, да, більш легкий. І вони взагалі нелогічно зроблені, тому що, наприклад, в одній табличці знаходиться там 2CB, в другому 2CI, і виходить, що... А вони це з одного класу. Тобто, як це розкидалось, ніхто не розуміє. Тобто, ніхто не розуміє, що це за речовини, як вони туди потрапили, і треба змінити нарешті цей список. Ну, і не боятися цього. І у нас є звернення на Кабмін, є обґрунтування 488 аркушів, 500 сторінок обґрунтування.
тобто хто б його читав, називається. Ну, понятно. Тому ми зараз, я також скину всі посилання, тому що зараз УПРА отримала нарешті також фінансування від Фонду відродження, і в цьому році буде більше освітніх заходів, є зараз посилання на наукові дослідження, перекладені. І основне, що вже з того часу, як ми зустрілися, пройшли навчання перші 15 психіатрів українських по програмі MAPS, це найбільша асоціація психіатричних досліджень американська. Вони профінансували, також ми маємо дуже потужну підтримку в канадській спільноті. Ольга Чорнолос, наша українка, там нейрофармаколог, нейрохімік, нейробіолог, вона точно не скажу, але науковець, да? І вона також знаходить, от просто фандрейзить гроші від різних не фондів, а я так розумію, більше бізнесових організацій, і тому буде більше зараз, скажімо так, матеріалів. І у серпні вже пройшли навчання 15 психіатрів українських, тобто взагалі по останнім світовим стандартам. Але що таке 15 людей? Нам потрібно, щоб таку кількість людей зараз опрацювати, набагато більше. Тому зараз буде готуватися і Українська асоціація психічних досліджень. Вона буде саме таким органом, який буде готувати матеріали, займатися сертифікацією і освітньою діяльністю саме по цій темі в Україні. І вже перекладений перший протокол по МДМА асистованій терапії українською мовою. Тобто всі, хто має очі, хто має хист, тому що ми зараз дуже часто стикаємося з тим, що ми даємо посилання на там соцмережу, даємо нас вже і документальний фільм, який ми зробили Феніксом, де видно, ось ветеран він був, ось 3 дні пройшло, ось які зміни. І навіть на цій конференції, яка були ми зараз у Мадриді по наркополітиці, оцей поліцейський, він подивився там ці 20 хвилин, з субтитрами, і він каже, так в нього ж змінився за 3 дні body language, тобто в нього повністю вже видно наочно, що у людини відбулися зміни. Тому люди, багато хто отримують посилання і не додивляються, не читають. Ну, це також зараз приклад того стресу гострого, якого, який відчувають всі в Україні. Ми не кажемо про ветеранів, ми кажемо про всіх цивільних, і ми навіть маємо на увазі тих українців, які навіть зараз за кордоном. Тобто зараз величезна потреба в цій терапії, і я б хотіла, щоб почули ті, хто за це відповідальний, щоб у людей, які мають психотерапевтичну, психіатричну освіту, щоб вони цікавились цією темою, читали, все в доступі вже є. А законотворці розуміли, що ми не маємо чекати Америки, Європи, ми маємо стати прикладом, а все для цього є. Навіть зараз порядок за всіх напишемо, і тоді будемо чекати, щоб вони внесли якісь свої пропозиції, зміни, але не блокували ці рішення дуже довго. Тому що від першого круглого столу у червні от до жовтня такий у нас крок, і зараз наступний, я сподіваюся, буде в лютому, на якому ми подамо цей вже порядок на проведення першого клінічного дослідження. Перше клінічне дослідження, як науковий, буде такий крок в спільноту і світову, і ми маємо показати свої передові дані, тому що так швидко, як ми, ніхто не зможе набрати тої кількості пацієнтів, яка буде показова для цих випадків. І після того дуже швидко треба впроваджувати в практику, тому що якщо брати з точки зору технічної, це дуже просто, це окрема кімната, навчений терапевт, який може і здатний провести людину в цьому досвіді і далі його інтегрувати. Та історія, мені здається, у ці табори, про які ви сказали з Андоном ще, про те, що людина після перебування в Збройних силах, в бойових діях, вона має, можливо, повертатися не додому, а все ж таки в табори. Певні, там, де можна буде пройти реабілітацію і так далі. От, тому, я думаю, тут зміст цих таборів, у нас був ефір свого часу з діючим військовослужбовцем, з Ілею Шполянським, який говорив про рівний рівному, про те, що в кожному селі, в кожному райцентрі місцева влада, місцева громада, це є життєвою необхідністю цієї громади, цієї влади. На місцях, в кожному селі, в кожному райцентрі, щоб там була якась обладнана місцина, кімната,
квартира, не знаю, 100 квадратних метрів, 200 квадратних метрів, де ветерани просто можуть приїхати, військовослужбовці, просто посидіти, просто поспати, просто взяти, там, пограти в PlayStation, просто, щоб там була кава та печиво, телевізор і так далі, щоб там просто вони могли в тому числі поспілкуватися одне з одним. І такі кімнати мають просто бути скрізь. І це такі, условно, перевалочні пункти для того, аби там ветерани, військовослужбовці могли знаходитися, якщо їм нема куди йти. Це перша історія, такі, бо таке може бути. Ви ж не дарма згадуєте про те, що якщо його ще ніхто не кинув, якщо його ще не кинули. Да, тому що да. Реалії можуть бути такі, що всередині повернення додому, навіть якщо ти ветеран, демобілізований і так далі, по різних причинах, можуть бути історії, коли ветерану піти нема куди. І, перепрошую, якщо він вдома, може бути проблемою для своєї сім'ї. Єдине, що він може зробити, це усвідомити це. І це щастя, якщо він це усвідомлює. А далі куди? Далі які можливості? Коли людина може бути без грошей, без житла, без можливостей, без рідних і так далі, і так далі. То потрібні і табори, і кімнати. І це має бути в кожній місцевості. Романе, і основне, що крім того, щоб мати ось цей м'який перехід, мати місце, де він може перебувати, далі дати їм що робити. Тому що багато з цих людей, як я кажу, ми кажемо про реабілітацію, навіть так, протезування, психологічно, ментально, навіть так, знаєте, от там 10% від тих реабілітацій, яка звучить зараз навіть на світовому рівні, що ось ми протезуванням займаємось, всім іншим, а про психологічно навіть ну, так, такого впливу і такої ваги їй не надають. Так от людина отримує протез, вона далі йде одразу до ларька, я кажу. Тобто далі людина просто починає спиватися. Тобто ось в цих ось центрах ми навіть робили такий прототип, коли існує ось при будь-якій громаді, от реально знизу, з маленької цілятки, там існує куточок соціального працівника, який потім займається профорієнтацією, який знаходить людям насправді ну, роботу. Ми ще фантазували, брейнстормили, що це може бути ще підйомом народних майстрів України. Тому що спілка народних майстрів України також переживає зараз таку історію, що майстри вже у віці і нема учнів. Так? Можна було зробити отаку кімнату творчості. По-перше, це як арт-терапія. По-друге, можливо, ви відновили б зараз там лялькарство, писанкарство і все інше. Так? Тобто там треба дати людям конкретно чим займатися. І дати можливість допомагати таким самим ветеранам. Тому що ось ці кола підтримки, дуже такі потужні от чоловічі об'єднання. Ми бачимо, у нас є такі як центр побратим і прототип той, який ми б хотіли створити з своїм центром Фенікс, це американський Heroic Heart Project. І ось вони роблять групові терапії, у них відбуваються періодичні зустрічі, знаєте, кажуть, колишні алкоголіки, да, а тут колишні воїни, да, але це вже назавжди герої. От вони мають таку спільноту, куди можна прийти, поділитися, допомогти, тому що не можна сказати, що сім'я в чомусь винна. Ніхто не знає, як допомогти цим людям, і самі люди не знають. І тому дуже складно, тому що ну, у них один вихід, ну, той ветеран, з яким знят зараз відео, з яким знятий фільм, це відкрита інформація, він просто розказав у фільмі, в нього було 4 суїциди. Ну, розлучення, зрозуміло, 4 суїциди, і ну, що робити? Що робити? Ну, і він поїхав, і ще так, ну, образно скажу про той психоделічний досвід, що там ще відбувається. Це як наркоз, як ви згадали, наркоз для системи нервової, щоб не відчувати болівих відчуттів. Це саме так само, як амигдалина трошечки гальмується. Тобто це центр, де знімаються ці страхи. І виходить, що людина може зайти от в той рівень підсвідомості, куди вона в терапії відбувається або просто стикання з межою, або вербальний рівень, або ретравматизація. Він весь час, коли розмовляє про це, він ще більше погіршує свій стан. А тут відбувається оце занирювання туди, він заходить туди без страху, він вирішує це питання. Буквально з тих досвідів, про які Антон не встиг розказати, але що є, що він іде туди, бачить весь свій загиблий склад своєї, він командир, да, своєї команди. Вони йому кажуть, що тобі ще не час. І він повертається. І ще так з цікавих моментів, що це психіатр, це Швейцарія, це людина, яка там в досвіді там 30 років, і
через півгодини розмови, це найкраща учениця цього професора, вона каже, ну ви ж розумієте, що це sacral medicine, що це сакральна медицина, що до неї все одно інше відношення, що вона вирішує такі питання, які іноді люди потім навіть не можуть висловити, от що мені інтегрувати, я не знаю. Встає ветеран і каже, по-перше, я спочатку тривожився, тому що я не тривожусь, тобто все життя людина, ну взагалі в нашому суспільстві, навіть без війни, ми тривожна дуже нація, тому що, ну зрозуміло, три покоління, які виросли в війні, да? Виходить, що він вперше відчув відчуття спокою, йому спочатку це збентежило, а потім він як заякорив це відчуття, і в нього вже є хоч розуміння, що таке спокій. І от він встав, каже, мене спочатку тривожило, що нічого не тривожить, а потім він каже, я не хочу зараз розмовляти вже про те, я вже все пройшов, все зрозумів, я хочу думати про майбутнє. Оце було дуже цікавим таким досвідом про те, що у них змінюється ось цей ось стан і відбувається розворот до того, що хочеться жити, до відновлення ось цього сенсу життя. Марина, дякую за цей ефір, дякую за це інтерв'ю. Я хочу на завершення в ньому для тих, хто обов'язково щось типу скаже негативне в коментарях, тому що ну будуть же ці люди, які скажуть, там будуть моралізаторствувати щось там. Я їм хочу показати картинку у цього відомого політичного діяча. От, будь ласка, не ставайте, супер, не перетворюйтесь на цих людей, будь ласка, не треба. Це питання, яким не треба спекулювати, бо це питання всіх наших близьких, це питання всіх тих, хто проходить війну, а ми всі її проходимо в тому чи іншому змісті, обсязі і порядку. Це питання і ваших близьких, це питання, які точно не треба політизувати. Це питання того, а чи загалом ми здатні бути суспільством, в якому є місце ветерану, якому ви зможете допомогти. А не просто скажете, що це черговий списаний матеріал, і на що ти вже потрібен цій державі, і нам, як суспільству. От не треба бути такими, треба бути інакшими. Дякую всім, слава Збройним силам України, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте те, що робить Марина Шинкарьова. Це все буде розміщено в посиланнях під цим відео. Перейдіть, не пожалкуйте часу, перейдіть по всіх посиланнях, почитайте уважно, якщо у вас є сумніви, тим більше. Не вступайте відразу з нами в моралізаторські дискусії, будь ласка. Все, всім дякую, пока-пока, підписуйтесь на Альфа-Медіа. Дякую, до побачення.